Служба безпеки України викрила чергову спробу вербування громадянина України іноземними спецслужбами. Житель Чернігівщини періодично виїжджав до Білорусі, аби відвідати родичів. І під час однієї з поїздок чернігівця і намагалися завербувати. Українець був затриманий правоохоронними органами цієї країни за начебто порушення правил торгівлі. При цьому представники КДБ Білорусі, погрожуючи кримінальним переслідуванням, вимагали від чоловіка передавати інформацію про військові об'єкти, розміщені на прикордонній території. Всю інформацію необхідно було передавати працівнику білоруської спецслужби. Але, повернувшись додому, чоловік звернувся до СБУ і надав усі необхідні свідчення щодо обставин вербування і поставлених перед ним завдань. Згідно зі статтею 111 Кримінального кодексу України, державна зрада карається позбавленням волі на строк до 15 років. Але враховуючи той факт, що громадянин України не виконав злочинного завдання іноземних спецслужб і добровільно заявив правоохоронцям про свій зв'язок з ними, суд звільнив його від кримінальної відповідальності, що передбачено законодавством. Правоохоронці закликають чернігівців бути пильними при перетині кордону, а в разі контакту з представниками іноземних спецслужб повідомляти до СБУ. Номер телефону гарячої лінії – 0462 676 208.